Із зони АТО на ротацію до Миколаєва повернулись бійці Національної гвардії України. Хлопців зустрічали родичі, кохані, друзі та наша знімальна група. Наталя з молодшим сином понад 4 години чекають свого 21-річного героя під контрольно-пропускним пунктом військової частини. Приїхали з Жовтневого району області. Для Олександра це має стати сюрпризом. Розповідаючи про сина, пані Наталя не може стримати сліз. Говорить, останні хвилини очікування – найважчі. И отчаяние, и радость, и я не знаю, это, во-первых, я никогда не думала, что у меня такое будет. Это очень печально, это очень больно за наших ребят, что так, такое получилось. Это очень печально мамам ждать своих сыновей, что в такое время, вроде бы как мирное, наши дети воюют. Это очень печально, это очень страшно. Ігор пройшов Іловайський котел, був демобілізований у березні. Сьогодні зустрічає своїх побратимів, з якими захищав батьківщину на Сході. Та згадує свої відчуття під час дороги додому. Думалося о сім'ї, в першу чергу. Що ми живі-здорові, що ми виконали свій долг перед своєю родиною. Це найголовніше. І емоції, щоб зустрітити своїх дітей. І радість о тому, що живі. Ну, а то, щоб... Царство Небесне, ті, які погибли, виконують долг. Я горжусь ними. Ось вона, найочікуваніша мить. На територію військової частини в'їжджають бійці. Та строєм, як і годиться військовим, проходять крізь живий коридор. Хлопці шикуються на плацу. Командування частини вітає бійців з поверненням та висловлює вдячність за гідне виконання поставлених завдань. І найголовніша подяка, що повернулись живими. Повернулися з добрим настроєм, виконали на відміну завдання без втрат. Від імені командування частини, себе особисто, хочу привітати з поверненням на пункт постійної дислокації на рідну землю до своїх близьких та родичів. За професіоналізм та зразкове виконання службових обов'язків у зоні АТО бійцям оголосили подяку та вручили грамоти. Були на блокпостах, були в аеропорту і були на ВОПах, на охороні України. Коли треща йшла, був обстріл. Очень сильно бомбили, но, видите, мы живы и приехали. Слава Украине! Героям слава! А потім довгоочікувана зустріч з близькими та рідними. Трирічна Марійка, попри пізній час, все ж таки дочекалась свого героя – татуся. Один не дождав. Хлопці не були вдома близько 2 місяців. Кажуть, витримати усі випробування допомагали думки про рідних. Думала о домі, думала о сім'ї, думала швидше, щоб все це закінчилось, щоб швидше приїхати додому. Ученые, скажите, что нам делать, нам, матерям всех наций и кровей, чтобы голова ночами не сидела в тревоге за растущих сыновей. Где-то не стреляли, самой дальней дали, на чьей-то этой земле или на родной, но пуля неизбежно попадает в родное сердце, матери одной. Наталья Ячкалова, Андрей Заворотний, телевизионные новости Миколаевщины.